Це дійсно саме він, Мирослав Круховський, аматор сцени. Як на мене, я це чесно кажу, я б йому вже давним-давно дав звання заслуженого аматора сцени, чи навіть народного аматора, бо чоловік цього вартує. І саме з ним сьогодні бесіда у програмі «Вічне древо». Мирославе Євгеновичу, десь тиждень чи півтора тому я цілком випадково зустрівся із знаною вам добре Русланою Васильівною Водославською, яка упродовж кількох років дуже так ревно, натхненно, творчо опікується народним аматорським фольклорно-етнографічним колективом «Переспіви». Тим колективом, який знаний не тільки в Івано-Франківщині, але й далеченько, і далеченько, і далеченько. І серед тих його таких чільних аматорів є ви. Мені цікаво, і думаю, цікаво буде знати і нашим телеглядачам, що вас, чоловіка, якому вже у скроні війнула свина, як писав колись Дмитро Васильович Павличко, славетний український поет, спонукало до такої творчості. Признавайтеся. Ну, я би сказав, це десь почалося ще, може, в дитинстві, був в юності. Я був надзвичайно закоханий в такий вид мистецтва, як театр, якраз сценічне мистецтво. А наш колектив поєднує не тільки пісню, але й сценічне таке мистецтво. І десь це воно в мені лежало довго, але в силу обставин, що моє життя не склалося якраз в такому плані своєї практичної діяльності. Тому в мене було можливість до цього повернутися вже, як кажуть, коли на скроні війнула сивина, коли вже прийшла пенсія, як сказати, хоча це гірко сьогодні про це говорити. Але треба визнати і змиритися, так? Очевидно, що так. Ну так, сказали, дай мені Боже силу волі, що змириться з тим, що я вже не можу змінити. Але дай силу, щоб змінити те, що я ще можу. І якраз оце я використав і себе знайшов якраз у народному фольклорно-етнографічному гурті «Переспів», що в селі Колинці.
Хоча ви як аматор починалися у своєму родинному покутському селі Хотимир, і ще коли ви були, ну, вже трошки більші від меншого, так, в тому часі завідував сільським клубом ваш вуйко Михайло Йосифович Круховський. Так, я прийшов з армії зі служби, і тоді в Хотимирі якраз популяризувалося це театральне мистецтво. І ми таку представили на суд людям виставу «У неділю рано зілля копала», де я грав роль Гриця. Десь Вуйко підмітив у мені якраз цю можливість, що дав мені, як кажуть, головну роль. Для мене це було страшно, бо там цілий зошит слів, я думаю, як це запам'ятати, тим більше, що працював десь на основній роботі. І це сцена, і повен зал своїх людей, де? Які всі мене так, знають, так. І мою родину, ну, і як там далі гралося? Ну, і, звичайно, навіть тоді працювала бібліотекаркою така Станіслава Тадейна Стасюк, на сьогодні, ще, як кажуть, в строю, вона теж надзвичайно була така талановита, вона грала туркиню головну таку дівчину в цій виставі, і десь оцей тандем, він знайшов своє місце відображення, люди схвально сприйняли наш виступ. Ми об'їздили майже весь район, побували в багатьох будинках культури. Це, звичайно, було приємно і десь надихало тебе якраз на таку романтику чуть-чуть, десь тобі, як кажу, відстрочувало ту вже зрілість. Ти завжди хотів триматися, як кажу, в такому строю. Десь воно мобілізує людину, оце твоя діяльність в мистецтві, тому що ти повинен мати якісь, кажу, свої обличчя і тримати рівень той. І це, ну, чоловіка збагачує як духовно, і так, звичайно, і підтримується такий фізичний тонус чоловіка. Що я вам скажу, дівчата, файно ви співаєте, але чи ви так вмієте жити? Пане Газденько, ну як не вміємо? Ми вміємо все робити, і жати, і снопи складати, і ще навіть файну пісню заспівати. Ну як, дівчатка, жіночки, так чи ні? А чому воно склалося не так, як закроювалося? Чому ви десь не пішли вчитися у кудосвітню училище, я вже не кажу там про якісь вищі навчальні заклади, а обрали собі фах, прив'язаний до сільської господарки? Ну що сьогодні дивитися так з позиції вже старини, мені здається, що основну роль в такому плані десь повинні відігрувати батьки. При великій і повазі до батьків своїх, але я так думаю, що от іменно якраз батько, деколи я от десь питав, на що націлитися, от він не зумів мене підправити в цьому руслі. Я це кажу чисто щиро. І потім він скоро помер, я лише в шкільному віці був. Ну і, звичайно, в той час і такі матеріальні статки до мене не такі були. Так. І десь і мала інформованість, може, мене десь в цьому плані. І я обмежився, ну, пішов по легшому шляху опору. Я десь так думаю, десь тут ніхто не скоректував якраз от, так, ну, от мою судьбу, а десь ця коректація би повинна бути. І, звичайно, я себе посів в сільському господарстві, хоча я і люблю поле, я виріс ним. Но десь то покликання моє, ясна річ, що воно в мені десь живріло, ну, проявити себе я не міг, але міг як керівник організації концертів. Я працював свій час головою колгоспу, ми організовували такі творчі звіти, художньої самодіяльності. До речі,
наш колектив був зайняв один рік, це десь приблизно 85-6 роки, перше місце в районі, ми давали заключний концерт, були дуже схвальні відгуки. Ну тут я себе проявив, звичайно, як керівник, як організатор, тому що теж відірати ту жінку і від САПи, як ми кажемо, ті часи, і від буденної роботи, і від дійниці, а були якраз з числа таких працівників штатних людей, які теж це було покликання десь заспівати. І оце поєднання, яке в праці і пісні, воно мало свій якраз і позитив. Ви кажете, наш колектив, це ви, очевидно, маєте колектив тогочасний у селі Грінівці, того ж Тлумацького району, так? Це так, бо ви знаєте, от Грінівці при всі до них повазі, оце село надзвичайно теж співуче, і буваєш на якихось таких масових заходах навіть на тому же весіллю, хоча іноді до весіль дивилася влада скептично і десь застерігала, щоб ти там не був, а був обмежений час, там себе надзвичайно вів в якомусь плані скромно, я навіть не знаю, що вони хотіли від мене. Але коли той час такий хоровий спів найбуде на тому ж весіллі, це таке найбільш масове дійство, я рахую, культурне в селі, це було відчутно, що село співуче. Ви знаєте, як ви згадуєте Загринівці, але я хочу сказати, що в тому часі, а може трошки раніше, там ще і драматичний колектив був на рівні, і цій справі прислужувалися Андрій Михайлович і Антоніна Іванівна Барчуки. І як було так уже, як кажуть, заведено, що до Шевченківських днів мусила бути вистава саме та, яка була з-під пера Тараса Григоровича. Зрозуміло, і десь в тому часі, коли ви були студентом, ви, здається, навчалися у Львові, так? Так, так. Так, і ви десь в попередній розмові колись прохопилися, що ви ще навчаючись і навчаючись успішно, все ж таки не могли відійти від того потягу до сцени, до сценічного мистецтва, і щось вас тягнуло, вабило, і не тільки у театр Марії Зіньковецької. Ось вам дідух із першого снопа. Нехай вам Бог помагає. Усі ж не вазі брати, весело колядини чекати, гарно колядувати і наступних жнив дістати. Дякую, дівчата, дякую. Бог предвічний нам народився, прийшов днесь із небес, щоби спас люд увесь і утішився. Слава Богу, заспіваємо, щастю Божому, як панові нашому. Час навчання якраз у Львівському сільськогосподарському інституті, я десь не можу сказати, що я на перший план, але не на останній план ставив побути на любій театральній виставі. Я багато разів був і в оперному театрі, сьогодні Соломії Крушельницької називається, в драматичному Заньковецької, я всіх знав артистів, навіть того пригадую Бенюка, Романовський, такий народний артист був визначний вже старшого віку. Ну всі театри, які були, театр юного глядача, навіть той російський театр був, театр армії, зал органної музики. Ну нема такого мистецького закладу у Львові, в якому б я не побував.
той же цирк, будемо говорити. В Одесі я був в оперному театрі, в театрі музикальної комедії, в драматичному театрі. І це мене тягнуло, це, кажу, моє покликання таке було, ну, десь воно таке омріяне, звичайно, воно не втілилося, кажу, практичне життя. Але я був, як кажу, такий надзвичайний фанат театру. Це особливо ці п'єси, як нагадую, «Житейське море», «Суєта». Наскільки там відображена глибина отого життя, філософія нашого життя, всіма його буденними і такими, як кажу, святочними справами, це несе безперечно надзвичайно великий виховний характер. Якщо би люди мали можливість це дивитися, особливо сьогоднішня молодь, я думаю, що ми б не мали цих рецидивів сьогодні в плані виховання, в плані поведінки, що прикро. Десь це мистецтво з народу, яке несе глибокі корені культури, ну, щось воно десь воно губиться. Мене навіть шокує те, що іноді виступаючи ми, а ми несемо культуру якраз народну цю, виступаючи і в окремих селах, навіть в районних центрах, дуже прикро, що іноді в залі глядачів менше, як нас на сцені аматорів. З тією ж згаданою Русланою Васильовною Водославською, вона мені вимовляє своє бідкання, що готують вони дуже цікаву композицію сценічну на основі давнього, придавнього весільного обряду, в якому було таке дійство, як танець діжі. І каже мені молодиця, що нема кому грати староста. Я зумівся, як нема. Що, кажу, Круховський виїхав до Палестини чи Аргентини? Та ні, каже, він же десь в горах на полонині. А я собі подумав, ага, початок літа, кінець весни, то, можливо, чоловік вже пішов десь ватагувати, вівці пасти. Бо вона ще сказала, що ніби якась полонина з такою дивною назвою «перець» чи «перці», то все, розумієте? Аж потім я довідуюся, що то є зовсім інша заморочка, і пов'язана вона з умінням, очевидно, з талантом і поцінуванням Круховського як справжнього аматора, який може багато не лише на сцені, але може бути і чоловіком у відповідальних народних дійствах перед очима дуже різношерстної публіки, хто знає, звідки, з яких країв, якої національності, якого віросповідання і так далі. То все ж таки, мабуть, те, що гастролі переспівів і Франківщина, і Коломийщина, і Львів, і якась прив'язка, заморочка в Буковелі, пов'язані саме з тим, що ви віддалилися від переспів, але я думаю, що це навіть не на віки вікенні, так? Ні, ну я думаю, я не підведу колектив. Ви що, Петрович, такі песимістичні настрої не повинні йти. Ясна річ, що я прийму саму активну участь. Будемо якось це поєднувати. Хоча, звичайно,
Мені приємно, що якраз на слоні літ десь я от знайшов себе в такому виді дійсно туристичного, я би сказав, бізнесу, тому що наша фірма «Артґрунь Полонина Перці» – це унікальне таке мініатюрі зібране село на Полонині, де представлені всі види побуту, всі види деревообробних станків, агуцуйщні притаманні і такі види, як кажуть, художня обробка деревини, тим більше всі ужиткові речі, знаряддя праці, я казав, в горах основне желізо було дерево, і якраз в ті давні часи ясно, що горяни навчилися майстерно виконувати всі якраз засоби підручні для виробництва якраз з дерева. То ви вівці не пасете, я так розумію. Ні, ну я поможу десь загнати вівцю кошару, як треба. У нас є, до речі, вівці, десь до 25 штук, у нас є корови. Ми покажемо технологію виготовлення сиру від доїння і до кінцевого продукту. То ви мені все ж таки скажіть, оце все, що ви кажете, а більше не кажете, а більше ви і не повинні сказати, бо це може вже розцінюватися як якась реклама чи щось там. Так, ви мені так скажіть праведно і узагальнюючи, це все є справжнє, чи це все є якесь цинічне на якусь годину, на якийсь день? Ні, надзвичайно, це справжнє. До речі, до нас приїжджають багато делегацій і різних. Я зустрічав, а тим більше моя основна функція – зустрічати делегації і давати первинний екскурс, де вони є, чисто на територія і, звичайно, наша оця, цей туристично-зображальний комплекс. І люди надзвичайно здивовані, якщо взяти сьогодні Буковель, це є сучасне місто вже, розумієте чи ні. І сьогодні люди, які приїжджають з міста, вони не горять ні п'ятизіркових готелів, ні шести, ні семи, умовно кажучи. Вони хочуть отого первозданного, от як ми зараз сидимо іззаді вас. Ви розумієте, от з чого тягне людину. І один мені казав чоловік, що може вся біда, що в гори приходить цивілізація. Ну цивілізація трошки в якомусь такому плані вже переборщено. Я кажу, нікого не здивуєш п'ятизірковими готелями тих людей, які приїжджають, особливо з Європи. У нас були і з Польщі люди, у нас були з Прибалтики люди, у нас були з Угорщини, у нас були навіть з Казахстану люди, ви розумієте? І вони оцим захоплені. У нас майстри класи різні є, по шиттю вишивка бісером, рисунок акварелью, гончарство, ковальство таке сьогодні. Що, справжнє ковальство? Справжнє ковальство. Але, очевидно, вже міха нема. Вже... Є міх якраз. Якраз міх. Оцю диковинку на сьогодні ви побачите у нас, як кажуть, в повному обсязі. У нас навіть був фестиваль ковалів. Так що мені це приємно, бо це наш край. Мені гори особливо чим притаманні, тому що в мене дружина сама з Косівщини, яка з Карпатської, в мене дочка живе на Косівщині, мої діти десь наполовину бойки, наполовину гуцули, я би сказав, це десь вже на рівні, яка в такому генетичному. І це мене прив'язало до горів. Я надзвичайно в них закоханих. Я сьогодні, як кажу, подвійно щасливий, що ще десь на склоні літ знову вже мене десь, я став потрібний там, якщо так сказати. Зрозуміло, а та ваша потрібність, я збагнув, що ви там не то заводій, не то тамада, не то староста. Ну, одним словом, такий чоловік, без якого там ті люди не можуть обійтися. Це я так кажу. Підсумовуючи, але все ж таки, ви в попередній бесіді особливий акцент були зробили, що нещодавно на Юрія 6 травня гуцули дуже гідно пошановували всі часи оце свято. І ви сказали, що такого було люду, навіть прийшли люди, ну не ті, що там, як кажуть, собі шукають якоїсь екзотики в Карпатах, я маю на увазі насамперед туристи, так? Але навіть з довколишніх присілків і сіл прийшли люди. Що там було в тому дійстві? Бо часом оці дійства, вони не відповідають сутності, первинності того, яким воно було колись.
Я розумію, що ви мені можете зараз заперечити і вбити клин, що не треба мавпувати, бо так, як було, вже не було. Повинні бути якісь нові струмені, нове бачення, те все. Але все ж таки, Юрія – це є пастуші свято. Це, очевидно, вінки на коней і на корів, і навіть на кіз. Ну то кажіть, яким було оце свято Юрія під вашою орудою? Ну, мені на цьому святі випала особлива роль, тому що я зустрічав гостей і ввів, ну, так, концертну ту мистецьку програму. Десь заповнював паузи між артистами. І ясна річ, що відкриваючи цю програму, я наголошував, що Юрій – це покровитель тваринництва, а в горах тваринництво особливо поціновується, тому що, як таке землеробство, в горах нема де вести, якраз за рахунок полонин, горянин і виживав, тому що цей травостій має велику цінність, і вони інтенсивно займалися тваринництвом, особливо, я кажу, молочне, м'ясне скотарство, конярство, козівництво, а вівчарство, ми подивимося, ціліжники, різні, ну, виткані із вовни, це ж здорово насамперед, і одежу носити, і побутові речі. Щодо ліжників, то ви, очевидно, зараз будете мене впевнювати в тому, що цей промисел ви теж там, як в майстер-класах він є, так? А якщо він є, то чи є валило? У нас представлене ліжникарство особливо, у нас є ткацький станок, у нас є майстриня, яка працює. Ми практично там за день можемо виткати ліжник, це посильно. Ну, я би сказав, може, так туристи приїжджають, я з ними теж спілкуюся, ясно, їх цікавить це мистецтво, ну, ті давні часи, наскільки люди, ну, вміли виходити з положення, і воно десь несе, може, чисто такий вже історичний фактор, може, щось таке. Ілюстративний, да, але воно захоплює. Зрозуміло, але ми все ж таки повертаємося до Юрія, і що там далі? Ну, і ми представили, я кажу, таку концертну програму на Юрі, де ми дійсно дали характеристику, бо людей було дуже багато. І що ви сказали, от з Ярем чи з Буковеля люди вроді живуть в горах, а їх тяне до нас, кажуть, бо ми такого от природнього середовища не бачили. Це десь на висоті 1000 метрів, це де зароджуються гірські полонини, якраз безлісні. Це краєвидно звичайні, починаючи там і Говерла, як на долоні, там десь 15-17 кілометрів, от ми по прямому, ну, і там Петрос гора, ну, близниці багато, я можу це безкінечно говорити, бо я це добре вже знаю. І відчув на своїй шкірі, так? Так, так, так. Це екскурс, я думаю, що такий, може, і не потрібно сьогодні, але в даному випадку оце мене саме, і, бо, може, для людей, так, як, скажімо, ну, Східної України, з Полісся, от білоруси у нас були, може, для них оці традиції нашого Юрія, десь вони, може, ну, до кінця так і не сприймаються. Але місцеві люди це сприймають як належне і дійсно віддають цьому шану. Бо, ще раз я нагадую, як би не було, ота коровина, ота вівця, це спасало чоловіка. Хоча, може, я от антентику дуже підтримую і стою на позиції це, але мені здається, що десь може в якомусь плані щось треба і чуть усучаснювати чуть-чуть. Тому, а ми теж повинні свою автентику лишити на базі тої, щось своєрідне, можливо, удосконалити той ткацький станок. Ну, десь, ну, це така для роздумів, це філософське таке питання, але воно актуальне. Актуальне і дуже актуальне, і очевидно, з часом ще буде актуальнішим. Але молодці хлопці, всі ви прибігли перші, за це вам дідо дасть гарні подарунки, посопілоці такі. О, це тобі, а це тобі, ще вам по цукеркове, а ви знаєте, як коники рже? Ігового! Отак, молодець, тобі ще один цукерок. Але після пастушого Юрія
Ще є колоритні народні свята. Чи будуть там ще якісь дійства, пов'язані з святами зеленими, пов'язані зі спасом? Може, за жінками, жнивами, обжинками і до слова. Ви вже там. А коли там разом з вами і ви разом з ними будете у переспівах? Ми планували на Юрія переспіви, до речі. Я була вже попередня домовленість, ну, вийшла, так сказати, така чисто організаційна нев'язка, і ми там не були. Ну, я думаю, що ця справа поправиться, і обов'язково на такі свята, як там Івана чи Петра, а якраз на ці свята обов'язково там будуть масові заходи, які мають безпосереднє відношення, як до цих свят, ну і як такий відпочивальний характер будуть нести. От ви за зелені свята. Ну, зелені свята вже зараз напередодні. Ви розумієте, на даний час, от на травневі свята, там на початок от був заїзд туристів, потім гірше погіршилося, ну, погода. А ми дуже залежні від погоди, тим більше я кажу, що ми на висоті біля 1000 метрів, там клімат вже суровіший і цей. І зараз немає такого притоку туристів, напевно, такого, ну, розмаїття цього свята воно не буде. Ну, вже оці свята, які зв'язані в липні, то це, я кажу, безперечно, там буде, ну, видовищно. Тим більше, що ми війдемо вже повний такий цикл роботи. Ми також не могли на даний час були випустити оті вівці, тому що травостій низький, що нема де ще випасати. Тож це треба зважувати, що цей рік весна затрималася і воно потягнуло, звичайно, ми залежні від природи, надзвичайно. Ну і ми повинні зважити на те, що ефірний час теж має свої міри і він вже доріс до тих хвилин, що ми повинні роздякуватися з вами. Ось, бо і нас, і вас чекають свої хлібні дороги і не тільки. Я вам щиро дякую, Мирославе Євгеновичу, що ви знайшли час, поспілкувалися з нами у програмі обласного телебачення «Галичина». До речі, наголошую, у народознавчій програмі «Вічне древо». Хай вам щастить, будьте здорові!